Доброго раза, закрыешь дверь. Ебашим гаражи, красавцы, нахуй. Holding my hand, hoping I can make it to the end. I wasn't looking for a phantom or a friend, trying to find an answer in the wind. I keep feeling like I'm rushing to the end, looking for a good place to begin. But will I ever know? Never know. Їздять такі, як той, що мені заїхав, блін, на парк. Добре, що на відео буде монтаж. Так, лучше хай обратить внимание. Так, лучше нехай, блядь, засигналить, а вже даже... Ах, Вовчик, братик, блядь. Крестики з цим репродуктором? Конечно. Конечно ж. А ви хочете просто стояти? Я думаю, ми якось обіймемось. Та перестань. Дизель евро 7 сейчас нахуй. Евро 1, блядь. Евро 1. Якби вони були, ми б їх бачили. Плюс там дуже мелко, бачиш? Ні, на каяку, блін, ти на всьому пропливеш. Під'їду ближче до цей. Блядь, ні, не заєбісь, то що не видно неба. Я думала, так. А что у нас, кондиционерчик будет какой-то, нет? У нас есть половина, ну, грибущего. Я поняла, грибучая ты весу. Я опять потяну. Нет, ты умеешь? Я уже плаваю. Там, кстати, танцы вдали водопад. Нет.